Зупиняли пострілами. На кордоні з Румунією прикордонники затримали групу порушників, які намагалися у незаконний спосіб перетнути держкордон та їхнього провідника. Так, на одному з контрольних постів прикордонний наряд намагався зупинити легковий автомобіль для перевірки. Однак, проігнорувавши вимогу про зупинку, водій продовжив рух на великій швидкості. Через деякий час прикордонникам вдалося заблокувати авто неподалік кордону. Проте водій та пасажири легковика вдалися до втечі. Не обійшлося і без попереджувальних пострілів вгору. Тільки після цього ситуація була локалізована. Правоохоронці з'ясували, що водій, місцевий мешканець, здійснював доставку 4 чоловіків до державного кордону з метою його незаконного перетину. Нелегальні туристи – жителі Київської, Львівської та Івано-Франківської областей. Коштувала така подорож від 6 до 8 тисяч євро. Також встановлені дані головних організаторів схеми. Відносно них до Національної поліції направлено повідомлення. Водія, який виступив в ролі провідника, затримали. Стосовно решти затриманих складені протоколи про адміністративні правопорушення.